Атла з Україною в серці. Доброго дня! Мене звати Ірина. Ми знаходимося у файному місті Тернополі. І я хочу вам прочитати погоду на 17 травня. У Тернополі 17 травня протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря в день від 17 до 23 градусів тепла, а вночі – 16-20 градусів тепла. На Тернопільщині 17 травня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Уночі буде дрібний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря в день буде коливатись від 20 до 24 градусів, а вночі 15-20 градусів тепла. Бажаю всім нашим тернополянам гарного, чудового, продуктивного дня і мирного неба над головою. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.